Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 лютого. Сьогодні у випуску. Сумчани провели в останній путь учасника АТО Сергія Стеція. Дипломи магістрів отримали перші випускники СНАУ, які навчалися за дуальною системою. Гуркіт мотору і льодовий драйв. У Токарях пройшов відкритий кубок області з мотоциклетного спорту. Знову втрата. Близько сотні сумчан провели в останній путь учасника АТО, сержанта контрактної служби Сергія Стеція. 47-річний сумчанин Сергій Стецій у складі 11-го мотопіхотного батальйону майже 2 роки провів на передовій. Сьогодні попрощатися з ним прийшли родичі і друзі. Так пишеться у Святому Євангелії від Іоанна, що немає більше щастя, як покласти своє життя за свій народ. Нам все рівно великий біль і жаль. Великий біль і жаль. Бо це йдуть найкращі, найздоровіші хлопці і дівчата, які повинні жити. Друзі згадують Сергія як чесну і порядну людину. Хороший був чоловік, відкритий. Ми дружили, вместе поступили в інститут, далі у кожного своя життя почалася. Ну, плохого сказати нічого не можу. Сергій Стецій закінчив інститут МВС. До війни працював в правоохоронних органах. Дружки для нас день, для всієї рідні і для громади Сумської. Чудова людина, знаєте, такий нетерпимий до несправедливості. Завжди ставив інтереси людей вищі, ніж власні інтереси. Людина свідчена, така принципова. Він пройшов гарячі точки Донецької і Луганської областей, але серце Сергія зупинилося 20 лютого під час ротації на мирній землі Одещини. Поховали бійця у Сумах на Алеї Слави. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Ресурси повинні використовуватися ефективно, а податки йти до бюджету. До 20 березня очільники районів мають надати обласному керівництву повноцінну інформацію про вільні землі несільськогосподарського призначення. Крім того, під час обласної апаратної наради продовжили розмову про перспективи та проблеми ОТГ Охтирського району. Цього разу заслуховують Грунську та Чупахівську громади. Вперше створені комунальні заклади та підприємства, центри надання соціальної та первинної медико-санітарної допомоги. Закуповується техніка та обладнання і ремонтуються дороги. У цьому 2017 року було освоєно 6 мільйонів коштів та є мільйони кошти сільської ОД і та мільйони кошти на умовах співфінансування служб автомобільних доріг. І фактично проведено поточний ремонт 20 кілометрів дорожнього покриття. Загалом, говорить голова, рік завершили позитивно. Вільний залишок в розмірі 1 мільйон 405 тисяч гривень вже планують перерозподілити на фінансування ДЮСШ, Центру дитячо-юнацької творчості, міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Проте відкритим лишається питання зі школою-інтернатом. Обласна рада прийняла рішення про його закриття, того ж вимагає закон. В громаді мають плани щодо створення на його базі інклюзивно-ресурсного центру. Щоправда, самотужки фінансово проект не осилять, чекають підтримки сусідньої громади. Чупахівські ОТГ обіцяють подумати, дати відповідь, а поки зізнаються, проблем більше, ніж їх вирішень. Невистачання фінансів – це, мають, думаю, що кожній громаді стосується. І в тому числі і ми самі бачимо, що забезпечить повністю в тому об'ємі, яка є потреба, фінансів не вистачає. Немає коштів на ремонт другого шкільного корпусу, придбання автобусу для підвезення дітей, поки не вирішили питання з медичними послугами для населення та обслуговуванням доріг. Чи зможуть вони виділити, чи ви зможете ви виділити кошти на це, щоб можна було зробити хоча якийсь ремонт? Бо у нас ті населені пункти майже відрізані, не хочуть туди направляти автобуси перевізники. Люди сьогодні задають питання і говорять про те, що яким чином нам виїхати, чи до лікарні, чи ще по якихось їхніх там потребах. В департаменті агропромислового розвитку говорять, сільська економіка та доходи населення базуються здебільшого на виплаті орендної плати. Середній показник по області за підсумками 2017-го становив 8,1%, по Охтирському району – 7,7%, а по Грунській, Чупахівській громадах і того менше. По Грунській сільській
раді, це те, що піднімалося соціальне питання, де виник конфлікт інтересів між орендодавцями і орендарями, зокрема по 1 травню, то є випадки, коли оренда плата становить і 5, і 3%. Це ті питання, на які необхідно звертати увагу в подальшій роботі, тому що ну, від цього залежить не тільки доходи сільського населення, а й загальна ситуація соціальна, яка складається на території сільських селищних рад. Що стосується об'єднаних територіальних громад, то тут взагалі ні програм, ні порядків відповідних не розроблено. І на сьогоднішній час ніхто не може сказати, коли вони будуть зроблені. А це, відповідно, втрачається час на проведення відповідних місцевих конкурсів і можливість залучення коштів і обласного бюджету на розвиток саме малого підприємництва, на створення робочих місць, на створення бази для оподаткування і збільшення доходів місцевих бюджетів саме в об'єднаних територіальних громадах. Обласні посадовці просять на рівні району затвердити відповідні програми і надати методологічну допомогу ОТГ, виділити фінансування на підтримку малого бізнесу, а отже створення робочих місць та наповнення місцевих бюджетів. Не менш важливе питання – передача земель, що знаходяться поза межами населених пунктів у власність громад. Крім того, перелік вільних земельних ділянок не сільськогосподарського призначення потрібен при складанні генеральних планів території. Ці землі можна надати у використання через аукціон. Цю роботу ми маємо зробити з тим, щоб ресурси, той, який є в нас, використовувався ефективно. І податки йшли в бюджет області. До 20 березня керівники районів мають надати повноцінну інформацію про вільні землі не сільськогосподарського призначення. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Прибрати сніг та обігріти безхатченки. Таке завдання на тиждень поставив підлеглим мер Сум. Окрім цього, доручив провести новий конкурс із визначення кращого проєкту пам'ятника Небесній Сотні. Апаратну нараду мер Сум починає із повідомлення. Директор Сумського району електромереж ПАТ «Сумиобленерго» Віктор Степченко йде з посади. Він, звісно, прийняв для себе дуже, не знаю, просте-непросте для нього рішення, але припинити роботу в організації, в якій він зараз працює, у зв'язку з певними обставинами віковими, прийняв рішення, хоча б міг би ще робити. І керівництво казало, Віктор Іванович, таких людей не відпускають просто так. Я думаю, він це робить, мабуть, щоб десь приєднатися до нашої команди може. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та вагомий особистий внесок у розвиток енергетики, Віктор Степченко, який йде на пенсію, отримує від мера почесну відзнаку міської ради за майстерність. Бути готовими до ускладнення погодних умов закликає комунальників Олександр Лисенко. Завтра сніг. Сніг поверх льда, що це? Травма опасна. Біда, правильно Антіна Петровна каже. Так, на контролі звертаю увагу, щоб завтра у нас не було несподіванки. Сумський центр реінтеграції бездомних осіб отримує вказівку надавати притулок усім бажаючим. Цілодобово мають працювати усі пункти обігріву. Лікарні, бібліотеки, школи, там, де у нас працюють інші об'єкти, де у нас працюють пункти обігріву, на повну потужність, будь ласка, чай, печиво, щоб все було, гарячі напої і щоб все працювало цілодобово. Сумчани хворіють. Щонайменше 3 тисячі городян сьогодні лікуються від грипу та застуди. Більшість із них – діти. Перевищений пороговий рівень захворюваності на даний період. І тому в п'ятницю були введені карантинні заходи і в навчальних закладах, і в лікувальних закладах також. Навчання у школах призупинене до наступного понеділка, підтверджують в управлінні освіти. Видано наказ з тим, щоб призупинити освітній процес включно 3 березня. І 5 березня діти мають прийти на заняття і навчальним закладам буде відновлено освітній процес. У полі зору. Системи відеоспостереження встановлені і нині працюють у 5 міських школах – 29, 27, 25, 22 та 7. Загалом це 37 відеокамер.
КП «Інфосервіс» планує облаштувати аналогічними системами спостереження ще 9 шкіл. Школа номер 9, школа номер 12, 17, школа номер 18, 19, школа 30 і гімназія номер 1. Це буде в лютому і березні, а у квітні-травні заплановано у школі номер 2 і в школі номер 23. Яким буде пам'ятник Небесній Сотні? Питання знову відкрите. Проєкт, який став переможцем конкурсу, був відізваний його автором – архітектором Володимиром Биковим. Під час апаратної наради він повідомив, що таке рішення пов'язане із полемікою, яка виникла навколо роботи. Я сьогодні офіційно заявляю від імені своєї творчої команди, що ми знімаємо цей проєкт з реалізації розглядання. І сподіваємося, що наступний проєкт, який побідить, буде більше прийнят не тільки конкурсною комісією і колегами, які приймали участь, а й всім містом і обществом. І він буде тим проєктом, який і через 100 років і на віка буде достойний того подвигу, який був завершений Небесною Сотнею. Дивіться, це ж вже перейшло характер перманентного конкурсу. 4 конкурси і 4 відсутніх результати. Це перше, друге. Скільки людей, скільки думок? Третє, навіщо тоді створювати ту робочу групу і ту комісію, поважну комісію, яка вже четвертий раз працювала і визначила переможця? Тобто, де є гарантія або ймовірність, що наступного разу п'ятий, шостий, сьомий, а може інші конкурси будуть не таку саму долю мати, як ці всі попередні? Володимир Биков пропонує включити до складу комісії професійних архітекторів та скульпторів з інших міст. В управлінні архітектури цю ідею підтримують. Не проти і міський голова, але з однією умовою – залучити до комісії всіх, хто критикував проєкт пам'ятника у соціальних мережах. Це питання, яке треба, щоб вирішували якомога більша кількість громадськості і саме тих людей, хто приймав участь. Далі, Сіна, не робіть отак. Я вам кажу, що як повинно воно бути, значить так воно повинно і бути. Олександр Лисенко дає доручення розпочати підготовку до конкурсу, який має завершитись до Дня міста. Нагадаємо, визначитися із проєктом пам'ятника у Сумах намагаються з 2014 року. Дмитро Сімоненко, Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Тарифне протистояння триває. Громадські діячі звернулись до Зарічного суду Сум із позовом про визнання недійсними протоколів відкритих слухань Суми Теплоенерго, які підприємство направило до НКРЕКП. Суд першої інстанції закрив справу. Яке рішення апеляційного суду – дивіться далі. Сумчане уже получили первые платежки с новыми тарифами на тепло и горячую воду и смогли убедиться, как наша городская власть заботится о них, отстаивает их интересы. Я хотел бы напомнить, что благодаря действиям сумского исполкома во главе с Лысенко сумским семьям установили завышенные нормы потребления тепла, которые являются выше, чем в Якутии. При том, что в Якутии средняя температура зимой минус 39 градусов. То есть, как минимум, каждая сумская семья на сегодняшний день переплачивает за тепло и горячую воду в два раза. НКРЕКП встановило тариф з урахуванням протоколів відкритих слухань Суми Теплоенерго. Натомість команда Олександра Соколова вважає документи підробленими. За пропозицією міської влади, справу про визнання протоколів недійсними закрив Зарічний суд. Але громадських діячів це не спинило. Вони звернулись до апеляції та виграли справу. Це означає, що факти можливої підробки документів все-таки розгляне суд. Якщо команда Олександра Соколова доведе свою правоту, то у сумчан з'явиться аргумент для скасування нових тарифів на тепло, а кілька міських чиновників можуть опинитися на лаві підсудних за підробку документів. Я дуже благодарен і рад тому, що судді апеляційного суду стали на сторону наших сумчан і прийняли абсолютно законне рішення. Вони, наоборот, сказали, що Заречний суд должен рассмотреть цей спор і прийняти законне рішення. От зараз це справу знову перенаправили в Заречний суд, і ми будемо продовжувати розглядати. Ми обов'язково вислухаємо і визовемо журбу замістителя мера, який їздив в НКРЕКП і утверждав, що міська влада підтримує нові тарифи і вважає їх обоснованими. Ми у нього спросимо, чому він підділував разом з тепловиками протоколи. У директора Суми Теплоенерго Васюніна спросимо, яким образом він ці протоколи і де він їх печатав. Справу розглядатиме Зарічний суд міста Суми. Дипломи магістрів отримали випускники СНАУ. Це перший випуск студентів, що проходили навчання за новою дуальною системою освіти, яку розробили фахівці університету спільно з компанією «Кернел».
СНАУ та агрохолдинг «Кернел» почали співпрацювати 4 роки тому. Обрали унікальний формат навчання студентів, аби випускники були готові для подальшої роботи у компанії. Такий крок був експериментальним як для українських вишів, так і для бізнесу. І він виявився успішним. Сьогодні дипломи магістрів отримують 19 студентів – агрономів та механіків, кожен з яких вже працевлаштований за фахом. Прийміть ваш диплом магістра. Щира подяка за активну життєву позицію та успішне навчання. І нехай всі знання та вміння, які ви отримали під час навчання в Сумському національному аграрному університеті, будуть корисні особисто вам та державі Україна. Аудентес, фортуна, юват. Ви магістр. Дякую. Навчання студентів проводили за окремою програмою у форматі дуальної освіти. Фахівці «Кернел» спільно з викладачами СНАУ розробили курс лекцій та практичних занять. Їх проводили безпосередньо на виробництві, аби вже з першого курсу адаптувати майбутніх спеціалістів до місця та методів роботи. Спільно з бізнесом ми відібрали кращих студентів після закінчення коледжів. Це студенти майже з усієї України. Студенти протягом навчання проходили практику, проходили заняття на виробництві. І великим досягненням є те, що починаючи вже з третього курсу, всі студенти працювали лінійними агрономами та механіками, тобто вони працювали на посадах. Ще більше досягнення зараз, що вже більша половина з них працюють на керівних посадах в цій компанії. Виробничу практику студенти проходили у науково-практичному центрі у Варві Чернігівської області. Дехто і залишився там працювати. У Варві тракторист-машиніст. Поки ми працювали, і ми заодно навчалися. Я сказав би так, що поки ми працюємо, ми здобуваємо більше навик, тому що все засвоїться на практиці. Тут ми вивчили, там засвоїли, перевірили, подивились. Тому це дуже перспективно, так скажу. Для решти робочі місця надали в інших областях України. Нам зразу після випуску дали роботу. І ніхто не дивився на те, які в нас оцінки в дипломі, тому що вони були переконані в тому, що оскільки ми закінчили свій університет, є певний рівень знань у нас є, і їм підходив цей рівень. І ми нас зразу взяли на роботу без співбесід, без нічого. Ми влаштувалися в високоперспективну фірму в Україні, де використовуються передові технології всього світу. А ось я вважаю, що це дуже, дуже вдалий для нас початок кар'єрного росту. Олександр – випускник інженерно-технологічного факультету. Працевлаштувався за спеціальністю ще після першого курсу. Пройшов практику на виробництві і одразу отримав роботу. Спочатку інженера відділку у Полтавській області, нині інженера з управління на Сумському підприємстві. Дана співпраця, дані програми, які розробилися менеджментом компанії «Кернел», викладачами Сумського аграрного, дає можливість розширити горизонти, відкрити для себе багато нового, адаптувати свої навики, вміння під реалії сучасного бізнесу. В принципі, для мене особисто компанія дала можливість побачити світ, поспілкуватися з досить таки визначними особами, людьми. Закінчив декілька програм компанії і університету. Тобто, компанія дає можливість реалізувати себе. Дуальна освіта – найбільш оптимальний та ефективний вид навчання, говорить ректор СНАУ. Сьогодні такий формат діє за напрямками агротехнологія та агроінженерія. І, як показав результат, діє ефективно. Як для студентів, які отримують робочі місця, так і для підприємств, які залучають навчених за власною програмою працівників. Наш пошук був досить довгий, але ми знайшли формулу успіху. До нас прийшов аграрний бізнес, який погодився з нами, що готувати ми можемо виключно спільно. Суть цього заходу і цієї системи полягає в тому, що на 90% фінансовий тягар продовження цього навчання дуального, він на бізнесі. Ми змогли сьогодні в хорошому розумінні слова використати бізнес на користь підготовки, якісної підготовки нашого випускника. Представники компанії «Кернел» нагородили випускників відзнаками за успішне завершення навчання та продуктивну роботу. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Школа мужності і патріотизму запрошує на навчання. У Сумському кадетському корпусі імені Харитоненка відбувся традиційний день відкритих дверей. Усе, аби на власні очі побачити, яке воно – життя кадета.
Сумський кадетський корпус відчиняє свої двері потенційним абітурієнтам. Їх зустрічає кадет Микола Гонтар. Він вже другокурсник і заступив у наряд як помічник чергового. Мені ще з маличку подобалась дисципліна. Моя мрія стати військовим, і тому я вибрав цей прекрасний заклад. Я прийшов сюди, в мене зразу були такі дух аж захоплювало. Мені тут дуже сподобалось з першого погляду. Кадетський корпус як перший крок до військової кар'єри. Тут юнаки вмотивовано обирають для себе шлях захисника вітчизни. А потім які в тебе мрії? Я мрію піти на поліцейського, на оперативного робітника в МВД в Харківський університет. Я бажаю дочитися до 4-го курсу, далі піти в Київ в Нацгвардію. Юнаки, які вперше у стінах військового ліцею, приголомшені і аурою славетної історії навчального закладу, і виглядом однолітків у кадетській формі. Я приїхав з міста Білополя, хочу поступити сюди. Да. А що подобається? От перше, що зайшов, сподобалось уже щось? Здання, атмосфера. Да. Віжу Діму іменно в этом образе военного, вот, защитника какого-то. Ну, во всяком случае, даже если не состоится карьера военного, это поможет ему дисциплину подтянуть, там, знания какие-то. Я знаю много хороших отзывов об этом учебном заведении, так сказать. Так что хотелось бы, чтобы оно все получилось. Это ваше решение, эти Димоны? Общее. Да, я планую стать військовым, хочу на ВДВ, либо на летчика. Ну, хочу защищать Украину. Все его решение підтримую. Йому хочеться, хай попробує, хай. Це дисципліна для хлопця, я вважаю, це непогано. Рішення про створення державного ліцею-інтернату із посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус імені Харитоненка було ухвалене у березні 2007 року. Відтоді, говорить його незмінний начальник генерал-майор Юрій Свідлов, більше тисячі випускників прославили свій навчальний заклад і досягненнями у навчанні, і мужністю та самовідданістю в захисті України. 208 вихованців виконують і виконали обов'язок в зоні бойових дій. 80% тих, хто закінчив заклад, вони сьогодні навчаються в закладах силових структур. Особливо багато в Державній прикордонній службі, в Національній академії в місті Хмельницькому, в академії Національної гвардії в місті Харкові, в Академії сухопутних військ. Тобто такі спеціальності, які дійсно на сьогоднішній день забезпечують захист нашої України. Захисники України є і серед офіцерів-вихователів, які щодня поряд із кадетами. В цих стінах заложено сам дух виховання дітей, тому що не даром було виграно це місце. І ще нашими кращими людьми, які засновували Суми, це Іваном Рясовичем Харитоненком, його сином. Я думаю, що, як кажуть, без прошлого не буде майбутнього, і все закладається з покоління в покоління. І з кожним роком наші діти дивляться, це сидить майже другий курс, я їх повністю першим курсом, з кожним роком мужніють. Якщо поставити учня, наприклад, 11 класу і нашого кадета, випускника, це дуже велика різниця по вихованню, по знанню і навіть по самій поведінці, в громадських місцях, і навчанні, і в любові до батьківщини. Для гостей обов'язково проводять екскурсії у навчальні аудиторії, в спальні, їдальні, спортивні зали, аби показати зсередини, яке воно – життя кадета. Колектив чоловічий – більше 100 чоловік, їхніх однолітків. Це є теж невеличким бар'єром, але це місяць-два, трошки більше, 3 місяці, а то і півроку. Але всі звикають до умов. Офіцери допомагають, і практичний психолог, і вчителі. Військовий гард, чоловіча дружба та відповідальність і незмінне – душу Богові, серце дамі, життя вітчизні, честь нікому. Кадетські правила стають правилами життя для їх синів. Діти змінилися, старший син змінився, він поступив після 9 класу у 10 році. Сам для себе він змінився, тому зараз він у мене військовий, знаходиться в Червонограді, є командиром роти. Я пишаюся своєю дитиною і надіюся, що моя менша дитина теж буде приміром для своїх дітей. Прийом документів для вступу на навчання до Сумського кадетського корпусу розпочинається з 1 квітня. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ.
У двоповерховому будинку села Гаї Роменського району стався вибух. Троє постраждалих. Такий сценарій для навчань обрали оперативні служби, аби всі аварійні бригади у надзвичайних умовах діяли організовано та оперативно. Вишкіл організували за ініціативи ПАТ «Сумигаз» на навчально-тактичному полігоні Міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС. Чи впоралися із завданням і яку оцінку поставило керівництво своїм підлеглим, розкажуть наші журналісти. За сценарієм навчань у селі Гаї вибухнув газ. З двоповерхівки валить дим. Потужна сила вибуху зруйнувала перший під'їзд будинку. Ще два зазнали значних ушкоджень. На місце виклику за кілька хвилин прибувають аварійні бригади усіх служб Роменського району. Рятувальники беруться гасити пожежу, а газовики, аби уникнути більших масштабів трагедії, перекривають блакитне паливо. Закриваємо вихідну задвижку шафорегуляторного пункту для припинення газопостачання на будинок, в якому відбувся вибух газу у споживачів. Газова служба Роменського відділення ПАТ «Сумигаз» ретельно перевіряє на предмет пошкодження підземні мережі та газові колодязі. Тим часом рятувальники разом із навченими чотирилапами витягують з-під завалів потерпілих. Двох виносять на руках, іншого з другого поверху спускають мотузкою. Бригада швидкої надає першу допомогу і одразу доправляє постраждалих до шпиталю. Вдалося врятувати людину, отруєння чадним газом, без свідомості, перелом грудної клітки, опіки обличчя і кінцівок. Зараз перша бригада забрала потерпілого на евакуацію. Ми залишились на сортувальному майданчику, чекаємо наступних потерпілих. Через вибух газу на лікарняному ліжку опинилося троє людей. На щастя, постраждалим нічого не загрожує, бо це лише навчання оперативних служб Роменського району. Сьогоднішні дії, які відбулись на цьому майданчику, я відмічаю як 5 балів по 5-бальній системі. Дії рятувальників були злагоджені. От, кожен знав, що він повинен робити. Бо особового складу було задіяно 8 осіб. Роботою газовиків задоволений керуючий службою Роменського відділення ПАТ «Сумигаз». Владислав Омеляненко розповідає, за минулий рік на Сумщині зафіксували 35 тисяч викликів, пов'язаних із витоками газу. Щодня аварійно-диспетчерські служби ПАТ «Сумигаз» приймають по 200 викликів і вчасно на них реагують. Це свідчить про те, що такі навчання приносять позитивні результати. Такі навчання – це запорука безпеки наших громадян. Такі ситуації, надзвичайні ситуації можуть статися в любу пору року. Зараз ці надзвичайні умови, температура менш нижче 10 градусів. Ви бачите снігові замети і бачите на полігоні, яке состояння розрушеної будівлі. Тобто тяжкі, надтяжкі погодні умови. Ми будемо далі продовжувати тренуватись, проводити такі навчання, таку взаємодію, співпрацю всіх відомств, щоб все було добре для наших громадян. На Роменському полігоні працівники аварійних бригад проводять навчання раз на 3 місяці. Подібні ситуації відпрацьовують бригади служби 104 усієї області. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. Гуркіт мотору і льодовий драйв. У Токарях пройшов відкритий кубок Сумської області з мотоциклетного спорту. Вже другий рік поспіль захід підтримує аграрна партія. У такий спосіб партійці прагнуть залучити якнайбільше молоді до спорту. Раритетний запорожець, наче болід Формули-1, видає неймовірні фінти на кризі. Окрім квадроциклів і мотоциклів, підтримали змагання і автомобілісти, які проводять на озері показовий дріфт – прохід у керованому заносі на максимально можливій швидкості. Розкажи вам, як емоції? Нормально. Бойвошип зробили, за це п'єсть. Наступний учасник лише готується випробувати льодову трасу. Немножко хвилюємося. А ну, так взагалі може зробити. Бойовою піче взагалі класно. Настроєння – огонь, огонь. І справді, заїзд старенької шістки видався гарячим. На зміну чотириколісним приходять двоколісні залізні коні. Обично резину берете і туди шипи зашиповуєте, і все. І отлічне зціплення. Коли їдеш, тільки чуєш, що лице мерзне, а так нічого вже не чуєш. Ні, ну взагалі адреналін виробляється дуже сильний. Кожен рік приїжджаємо вболівати за них. Ось один з гонщиків. В тому році виграв медаль.
Диплом отримав. Я думаю, що це краще, ніж ходити десь займатися поганими вчинками. А це, я думаю, і азарт, і спорт, і екстрим. Дуже добре, дуже гарно. Це все здорово. Молодіж треба підтягувати, з кожним разом все більше і більше. Так що стараємося. Атмосфера тут радше дружня, ніж змагальна. Проїхатися з вітерцем на задньому колесі спробують зимової днини і ветерани. Серед них майстер спорту Анатолій Бортник. Зізнається, миті справді особлива, бо багато років не тримав руля в руках. Я сидів 28 років назад на мотоциклі. У 91-му році був останній чемпіонат. Я був серебряним призером тоді. І після того вже у нас не було льодових гонок. Взагалі не було на Україні льодових гонок. Поэтому это было последний день. А вот ребята создали как бы такой это и зимой драйв получить адреналин этот это. Ну, сегодня попробуем. Перевірили лід на міцність і самі організатори. Вердикт цілком безпечний. Як доказ тому, виставили поруч із кубками здоровезну брилу. Попри мороз на вулиці не дають змерзнути гарячі напої і наїдки. Наваристий суп шурпа від аграрної партії йде на ура. Шурпичка свіженька. Доморочене з баранчика. Віталя, вкусно? Звісно, можеш відвідати. Держіть. Організатори говорять, цьогоріч змагатимуться в 7 класах. Зокрема, квадроцикли «Діти», підбайки 125 і 155 кубічних сантиметрів, клас «Опен», а також підбайк «Ветеран». Саме важливе – це клас підбайк, який ми розвиваємо вже 2 роки, намагаємося. Вроде бы все успешно получается. Харьков к нам приезжал, очень им благодарны, ребята классные. Сказали, что очень понравилось им у нас. Таких трасс, как у нас, нет пока еще. Я думаю, и не будет. Зробити кросову трасу для підбайкерів хлопцям допоміг Сергій Карпенко, голова Сумської обласної організації аграрної партії, а заразом місцевий підприємець аграрій. Помогали нам хорошо техніка і всіми матеріальними можливостями, які могли бути. Вот, поэтому спасибо ему огромное. То есть без него бы, в принципе, как бы, наверное, и не было бы ничего. Сергій Карпенко молодим спеціалістом, інженером-механіком розпочинав саме у токарях. І нині тримає тут фермерське господарство «Мрія СК», яке є прикладом соціально-відповідального бізнесу. Хлопцям, залюбленим у мотоспорт, аграрій спершу допоміг із приміщенням, потім із будівництвом траси. А нині ось уже другий рік підтримує кубок з мотоциклетного спорту. Говорить, все заради майбутніх поколінь. Мы живем и работаем для наших детей. Когда видишь, сколько эмоций, сколько драйва у них, то ради этого хочется работать, чтобы наши дети оставались на Украине. Мы и впредь будем поддерживать все спортивные начинания. И эти радостные лица свидетельствуют о том, что люди хотят жить и работать у нас на Украине. Із особливим захопленням змагань чекали діти. Захар вже встиг здобути перемогу. Тепер розповідає, за що любить мотоспорт. Він екстремальний і на ньому адреналіна набратися дуже багато. Мужнім і хоробрим юнакам готова скласти компанію тендітна Віолетта, яка вже не уявляє свого життя без гуркоту мотору. Я займаюся мотокросом 6 років. Мені дуже подобається цей вид спорту, я в нього влюблена. Є різновидність квадрики, мотоцикл, але мені більше подобається квадрик. Я на ньому їжджу. За результатами змагань перемогу у класі підбайк 125 кубічних сантиметрів здобув Сергій Субот. Кращим у класі на 155 кубиків став теж Сергій, але єфець. Він же виборов першість у змаганнях підбайк Open та квадроцикли серед дорослих. Кубок чемпіона у змаганнях підбайк ветеран здобув Анатолій Бортнік, голова Федерації з мотоспорту Сумщини. А кращими серед дітей у перегонах квадроциклів стали наші знайомі Віолета Жук та Захар Сидоренко. Щодо планів підбайкерів у токарях, то учасники клубу цьогоріч візьмуть участь у чемпіонаті з мотокросу Сумської області. А також відвідують харків'ян. Разом мають бажання організувати вже чемпіонат України. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.